Чи задавали ви собі запитання, що буде з вами, з вашими друзями, з вашою собакою, якщо не стане секонд-генду? Яке життя ви собі можете уявити без якості, без ексклюзиву та, головне, без грошей? І сьогодні пересвідчитися в цьому ми зможемо завдяки моєму асистенту, якого я запросив спеціально сюди, Алекс33. Добрий вечір, вітаємо вас, Алексе. Дякую туди. Дякуємо. Дуже приємно. На камеру, працюємо на камеру. Так. Там наші глядачі, вони не вірять, що секонд краще, аніж деякі синтетичні відомі бренди. Так, Тудор, чи задавав собі питання? Чи надіяли тобі носити відомі харківські бренди синтетичного матеріалу? Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі такі бренди, як Антоніо Бертолуччі. Антоніо Бертолуччі, неймовірно, це харківський бренд. Так, це харківський бренд. Він синтетичного матеріалу. Я прийшов для тебе сьогодні для того, Тудор, щоб показати тобі речі секонд-генду. Якісні речі, 100% котон. Тобто ви вважаєте, що секонд-генд є набагато кращий, пружніший і якісніший за відомий харківський бренд Бернардо Белуччі? Я це маю на увазі, Тудоре. Сьогодні я привіз тую цілий пакунок подарунків. Подивись на це, Тудор, подивись. Це неймовірно, я в шоці. Їх забагато тут і це все секонд-генд. Це все секонд-генд. Це все секонд-генд. Це все купа якісних речей, котонових. Якісних речей, які ви, телеглядачі, можете замовити їх по телефону. Дзвоніть нам, і ми вам їх подаруємо. Це неймовірно. Це неймовірно. Я в шоці. Я в шоці. Як ви спробуєте нам довести, що ці речі набагато якісніші? Я знаю, ми зможемо провести декілька тестів. Першим буде тест на плямостійкість. Тест на плямостійкість. Для нього нам потрібен. Тудор, скажи мені, будь ласка, як часто ти їш бутерброди? Майже щодня. Ось, бачиш? І коли ти їш бутерброд, і кетчуп тобі капає на майку, що ти робиш, Тудоре? Я ніяковію, я в шоці! Ти ніколи її не відіпреш синтетичної майки, так? Що ж робити? Що ж робити? Я продемонструю. Так, ви можете дзвонити нам зараз прямо в студії 616191 телефон, зв'язуйтесь з нами і отримуйте свої призи. Це купа якісного секонд-генду, плямостійко. Ми зараз перевіряємо на плямостійкість. Це? Невже це? Що це за мотлок? Ось, Тудор, подивись. Оце ж звичайна футболка з магазину на Корзо. Подивись, будь ласка. Я не вірю. Так, це синтетична майка. І цей мотлок продається у нас так, на Корзо. Подивись на нього, потримай, Тудор. Я тримаю. От. А що за... Дивись, що подивись. За сморід? Що за сморід? Це, я хочу, щоб всі пересвідчились, що це звичайний кетчуп. Я закрию фірму. Це звичайний кетчуп. Прошу, подивіться. Так, звичайний Тудор. Кетчуп. Будемо пробувати. Тудор, так. Подивіться, будь ласка, що там, коли ти їж бутерброд? Що трапляється? Що трапляється? Трапляється... Потримай, потримай. Я не знаю, що трапляється. Я тримаю. Їж бутерброд і... О, ні! Кетчуп! Ні! О, Боже! Ні! Це кетчуп. Як це ти відіпреш? Але, давай подивимося. Давай подивимося те ж саме з майкою секонд-генду. Так. І так. Футболка секонд-генду, шановні глядачі, дзвоніть зараз, замовляйте. Абсолютно безкоштовно. І ще спеціальний подарунок для тих, хто нам дозвониться. Це якісні речі секонд-генду, які ми сьогодні перевіряємо на плямостійкість. І потім ще буде низка цікавих тестів. І так, продовжуємо. Так, продовжуємо. Так, що це у нас? Майка секонд-генду. Майка секонд-генду. Яка приїхала до нас прямо з Австралії. Прямо знята з серфера, якого не з'їла акула. Хлопче, прямо з Австралії. Це не жарти. Я не вірю своїм очам. Ти знаєш, де Австралія. Друже, я знаю, де Австралія. Ні, це не Європа. Це не Європа, це дуже далеко. Це навіть не Африка. Так. Це Австралія. Це Австралія. Потримай. Те ж саме подивимося. У нас є телефонний дзвінок. Неймовірно. У нас є телефонний дзвінок. Але ми зараз спочатку закінчимо цей тест. Так. І так. Та ж сама ситуація, Тудор. Ранком, коли ти їж бутерброд. Що трапляється? Ні! Кетчуп! Ні, кетчуп. І тепер ми перевіримо її на плямостійкість. Так, перевіримо. А, Тудор, це неймовірно, я знаю, ти шаленієш. Я але шаленію. Це правда. Секунда, Тудоре. Так, у мене в руках якісна австралійська реч секонд-генду, якій 5 років. Алекс її носив, спав в ній, їздив на фестивалі, і вона ще досі жива. Я не відчуваю навіть сморіду. Так, подивимося. Так. Подивимося, Тудоре, так? Тримаємо. Пляма. Майка, почекай. Майка з магазину на Корзо. Так. Бернардо Белуччі. Бернардо Белуччі. Бренд. Відомий харківський бренд. Подивіться на ці плями. Ми їх попрем. Так, спробуємо. Що відбувається? Що відбувається, Алексе? Я не вірю своїм очам.
Це дуже просто! Плями не відходять! Подивись. Плями не відходять! Не відходять плями! Я хочу звернути увагу подивись на це! Кетчуп! Кетчуп залишився! Кетчуп залишився! Кетчуп залишився! І це синтетика за 250 гривень! Так, глядачі! Мінімум. Так, це шалені гроші! Шалені гроші! Погодься зі мною, Тудре! Погоджуюсь! І що, спробуємо тепер? Спробуємо тепер те ж саме з майкою секонд-генда! Майка секонд-генда! Австралійського бренду, яка доїхала до нас з серфера, якого не з'їли акули. Так. І Шоні, Алекс, Алексі. Вибач. Да. Носив їх 5 років. 5 років. Плями є. Тудре. Плями є. Тудре, ти готовий? Я готовий. Тудре, ти шаленієш? Я в шоці, я чекаю. Дивимося, дивимося, що буде, Тудре, подивись на це. Тудре, я мий. Тудре, подивись. Тудре, Тудре. Подивись на це, подивись на це. Боже мій! Де ти Боже мій! Плям нема! Жодної плями! Нема! Плям жодної нема! Плями! Second hand у нас є, до речі, Алекс, це неймовірно! Ми в шоці! Глядачі всі в шоці! Ми зараз дізнаємось, про що нас хочуть запитати! Це неймовірно! Неймовірно! Алло, добрий вечір! Алло! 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 Доброго вечора! Доброго вечора! О. Як вас звати? Ви добре. Повірили в це чудо, яке тут трапилось? Я не слышу себе. Він нас не чує! Він нас не чує! Алло! Алло! Доброго Алло. Вечора! Добрий вечір! Ви нас чуєте? Добре? Да, добре чую. Ви повірили в цей шок? Повірили? Повірили в те, що щойно трапилось тут в студії? Напевно, так. Напевно! І що ви, що ви хочете отримати в подарунок? Як вас звати? Ренат. Ренат? Да. Ренат, ви купуєте речі секонд-генду? Так. Так? Як часто ви купуєте речі секонд-генду? Кожну неділю у нас свинський базар є, ні? Це і це чудово! І це чудово! Так. Це доказ того, що людина справжня і може отримати від нас подарунок. Алекс, що це буде? Що ви подаруєте Ренату, який нам додзвонився? А, Ренат, ти займаєшся спортом? Ренат! Ми втратили його, ми втратили, але ми зможемо привернути увагу всіх інших. Тому що саме зараз ми перевіряли цю футболку на плямостійкість, і вона витримала. Я хочу звернути увагу. Витримала вона. Це неймовірно, я знаю. У нас неймовірно, у нас знову є дзвінок. Алло. Ну що ж таке? Тудре, знаєш що? Знаєш що сказати? Той, хто зателефонує прямо зараз, отримає від нас приз. Приз? Який саме? Тудре, подивись на ці шорти. Ці шорти? Подивись на ці шорти. О май гад! Справжній котон. Справжній котон. Справжній бренд. Справжній бренд. Більше того... Я закрию бренд рукою. Більше того, вони двохсторонні. Двохсторонні шорти. Двохсторонні шорти від відомого бренду, який ви зараз бачите. Може виграти ти той, хто зателефонує прямо зараз. Прямо зараз дзвоніть і отримайте такий шалений подарунок від Алекса. І у нас вже є слухач. У нас вже є дзвінок. Алло, добрий вечір. Алло. Алло. Ви з нами. Ренат, це ви знову? Да. Ренат! Я виграв шорти, да? Як вам ці шорти? Та подобаються. Двосторонні шорти! Футболу, їх носив сам Алекс! Так, баскетбол! А переді мною їх носив англічанин 4 роки! Це неймовірно! Як вам це? Ми в шоці! Ренат також! Залишайтесь на лінії і отримаєте свої шорти! А ми переходимо до наступного тесту! Адже ми сьогодні спробуємо вам всім довести, що речі секонд-генду набагато якісніші, кращі, ексклюзивні та коштують набагато менше за звичайний харківський бренд Бернардо Белуччі! Я хочу нагадати, Алексу, скільки коштувала ця футболка? Скільки коштувала ця футболка? Тудоре, ну скажи мені ціну, будь ласка. Я гадаю, що це коштувало десь біля 100 гривень. Ха! Тудере, нижче бери. Бери нижче. 50 гривень, Алексе. Тудере, ще менше. Це неймовірно, але вона коштувала ще менше. 25 гривень. Тудере, ти близький. Ти 20 близький. Гривень. Ти дуже близький. 10 гривень. 15 гривень, Тудере. 15 гривень. 15 гривень. 15 гривень. 15 гривень. Second hand рулить. Це неймовірно. Це неймовірний шанс. Це вибух мозку. Вибух емоцій мозку. Зараз другий тест треба провести, Алексе. Другий тест. Я не вірю ще в те, що бренд Бернардо Белуччі набагато гірший чи набагато кращий. Зараз ми спробуємо провести тест на пружність. Тест на пружність. Я прошу увагу всіх глядачів. Всіх глядачів, дивимось уважно. Тест на пружність. У нас
та сама футболка Бернардо Белуччі. Так. У нас є Алекс. Алекс займається в спортзалі щодня. Його біцепс важчий, ніж біцепс Майка Тайсона. Подивіться. Подивіться, які м'язи. Яка шаленість. Шалені м'язи. Шалений удар. Що ж, Алексе, я хочу побачити, що ви можете зробити з цією футболкою. Подивись, будь ласка. Бернардо Белуччі. Подивись, будь ласка, на цю футболку. Я дивлюся. Що трапляється з тобою, коли ти випадково йдеш по кімнаті і зачіпляєш її за ручку? Вона рветься! Так, подивимося, що буде з цією футболкою. Почекай, будь ласка. Ми дивимось. Ми дивимось. Я спробую розірвати. Ми всі застигли. О, ні! О, ні! Боже мій! Тесна пруга. Ти бачиш? Тесна пруга. Не витримано. Не витримано. Не витримано. Вона рветься. Це перетворюється на суцільний мотлох. Алексе, суцільний мотлох. Можна тепер мити лише підлогу. Лише підлогу. Лише підлогу. Саме так. Я навіть помию її. Я вірю, Алексе. Подивися, вже... як вона добре миє підлогу. Да. У нас є телефонний дзвінок. Знову. Алло. Алло. Так. Алло. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу цю майку. Прямо стійку майку, я в шоці. Прямо стійку майку хоче наш глядач, вона в шоці. Я в шоці просто, я дуже хочу цю майку. Зараз чекайте на шанс, ми перевіримо ще її на пружність, будь ласка. Алекс. Вона так прямо стійка, а я в шоці. Як вас звати? Як вас звати? Прямо стійка. Діана нам дзвонить. Діана, дивіться уважно. Уважно дивіться. Ці м'язи спробують. Адріана, а не Діана, ну нічого. Андріана. Та яка різниця? Яка різниця? Андріана, головне – це ця футболочка. Головне, що ви вірите. Так, і вірте в нас, я будь ласка. Я вірю. Ми вірте в нас. Спробуємо. Спробуємо. Отож, якщо вона пройде цей тест, вона буде вашою, Адріана. Це неймовірно. Але це є так. Дивимося, Алекс. Дивимося. Це неймовірно. Я пробую. О, Боже! О, Боже, ні! Він напружений. Ні! Ні, не рветься! Що ж це таке? Вона не рветься! Вона не рветься! Вона не рветься! Є Бог на світі! Є Бог на світі, тому що ця футболка Second Hand не рветься! І він в Америці! В Австралії, в нашому випадку! Що ж, Андріана, це футболка стає вашою! Вашою! Вона переходить до вас! Вона тут! Ура! Вона, ура! Все, дякую вам, залишайтесь на лінії, але... Але це ще не все! Це ще не все! Тому що ми зараз... Спробуємо дізнатись, що може статися з речу секонд-генда, якщо у нас є людина, яка не вірить в те, що секонд-генд набагато кращий. Але перед тим можемо запропонувати Андріані, може у вас є якийсь цікавий предмет, який можна додати до цього подарунку. Що ти маєш на увазі, Тудоре? Я маю на увазі, що ми з вами зустрінемось після коротенької реклами. Після коротенької реклами не перемикайте канал, дзвоніть нам, дзвоніть, додзвоніться 616191, і ми вас переконаємо, що речі секонд-генду набагато якісніші і кращі за деякі вітчизняні бренди. 616191, а зараз ми вам пропонуємо невеличку рекламу.